Триденний карантин оголосили на півночі С'єра-Леоне. Там продовжують боротися з лихоманкою Ебола. Влада заявила, відсьогодні закриті всі ринки і магазини. На вулицях зупинили рух транспорту. Під заборону і всі релігійні обряди, хоча для християн таки зробили виняток, дозволили відзначити Різдво. У С'єра-Леоне зафіксовано найбільшу кількість заражень вірусом Ебола – близько 9 тисяч.